Дуже радий вас бачити всіх. Сьогодні будемо говорити про такі найбільш популярні vulnerability з точки зору security в Java WebApp'ах. Вони, в принципі, зустрічаються не тільки в Java WebApp'ах, але там, зокрема, і в Java також. Кілька слів про мене. Тобто в мене десь порядка, певно, 10 років комерційного досвіду з Java, 5 років некомерційного досвіду. Я, власне, започаткував один стартап, який фінансово, скажімо, був не, який не вистрелив, скажімо так. І останні 6 років я є CTO і кофаундер компанії Sombra. Можливо, ви десь чули, ми у Львові знаходимося на вулиці Зеленій. У нас десь порядка 140 людей вже і дуже великий Java ком'юніті. У нас десь порядка 50-60 Java інженерів. І, власне, це росте. Це ком'юніті росте. От. Насправді досить таки цікаво бути частиною Coffee Jagu, тому що мені здається, роки два тому я таких ком'юніті власне не пригадую. Воно якось тоді приупало. Я десь от буквально там знав, що воно відновлюється, і це досить класно. Ось. Хотів з вами так більше в форматі розмови. Розкажіть, будь ласка, чи хтось колись щось взламував, і типу, це може бути просто, можливо, десь в когось крали куки від якогось Фейсбуку, можливо, хтось ще ВКонтакті, від якогось Інстаграму чи ще в чогось. Можливо, вас щось взламували, не знаю, крали пароль, чи ламали якийсь ваш сайт чи систему, над якою ви працювали. Просто підніміть руку, в кого щось таке було. Круто. Що це було? Skype. Skype. Окей. Це, типу, в тебе доступ забрали, чи хтось відсилав повідомлення ніби? Окей. Окей, так. Гарно, так. А... Окей, гарно. Я зрозумів. Ти крав чи в тебе крала? Окей. Окей, гуд. Добре. Чому мені стало цікаво про це розповісти? Я прочитав досить класно кілька років назад класну статтю на блозі White Hat SAC, інтерв'ю з Black Hat Hacker'ом, який розповідав, власне, як він живе, чим він заробляє гроші, як в нього взагалі це виглядає. От. І він дуже класно розповідав, мені сподобалася його перспектива, тому що ми, як інженери, зазвичай зі своєї сторони стараємося закрити те, що в нас перед очима. От. То, що ми там недавно прочитали в статті, хочемо це перевірити. А хакери, вони якби більш практичної, такої прагматичної точки зору ламають чи сайти, чи системи, знову ж таки. От. Інтерв'ю насправді цікаво, ви зможете його загуглити і перечитати. Але ключові поінти в тому, що якщо 10 років тому найпопулярнішою такою одним зі способів це був SQL injection, зараз ви знаєте, вже в принципі він закритий, тобто там всі там чи Hibernate, чи Spring Data GPA, чи GDBC власне це закривають, то все рівно власне XSS атаки, CSRF атаки є достатньо популярним способом власне вкрасти знову ж таки чи ті ж куки, чи якісь необхідні дані сайту, і ми про це поговоримо. Так само дуже популярні zero-day атаки і DDoS атаки. Власне, чому я хочу розповісти, бо ці атаки вони є дуже, скажімо, складні, але про них багато людей чи не чули, чи дуже поверхнево чули. От. Тому, власне, там мені буде цікаво з вами цим поділитись. Ми покриємо тільки три типи атак, тобто XSS, CSRF і zero-day атаки. Тому, так, розпочнемо. XSS, це так само називається cross-site scripting. І, власне, в Twitter таким чином не те, щоб хакнули, знову ж таки, але була така знайдена в 2010 році така дірка в Твіттері. Власне, одна людина зробила пост в Твіттері, і цей пост відобразився в там, я не знаю, тисяч користувачів, тому що це було зроблено на популярній сторінці Твіттера, включаючи дружину тодішнього прем'єр-міністра Британії. От. По власне імпакту це не був якийсь, скажімо, це було більше для розваги зроблено, але тим не менше воно спрацювало. Тому там хотів власне поговорити про те, як воно взагалі виглядає з точки зору енд-юзера. Тобто уявіть собі, що ви просто заходите, логінитесь на свою твіттер-сторінку, заходите на якийсь одну з сторінок, які ви фоловите. І вона вас завантажується і потім вас автоматом кидає на якийсь такий от дивний URL з Амазоном ще з чимось і показується 404. Ви природньо тиснете назад, вас ніби лодиться ця сторінка, знов кидає на цю саму сторінку 404. Ви там клацаєте два рази, переходите знову ж таки
Думаєте, ну окей, щось не так, переходить, наприклад, на громадське, і там все окей, і ви собі далі починаєте скролити, якби нічого не було, думаєте, окей, можливо, якийсь баг. І через кілька годин хтось, наприклад, твітить з вашого твіттер-аккаунту якусь річ. Це так, як воно виглядає для енд-юзера. Тепер давайте пройдемося по тому, як це можливо зробити, і як це під капотом працює. Тобто, давайте зараз уявимо, що ми імплементуємо дуже просту таку твіттер-сторінку, максимально просту, тобто, яка відображає просто бере твіти, які приходять з сервера звичайним там REST API викликом, і показує їх звичайними дівами один за одним. Тобто, тут, власне, показані, допустимо, нам прийшли список таких от твітів з текстом, і нам треба відобразити в такому, власне, тобто порядку, звичайно, дівами ці твіти на сторінці. Тобто дуже-дуже спрощений твіттер-сторінка. Як би ми це зробили? Знову ж таки, напевно, дуже просто. Тобто ми просто отримуємо ці твіти, беремо ноду самого цього діва, в JavaScript йдемо просто по кожному твіту і апендимо ці діви з твітами просто підряд до дому, фактично, самої сторінки. Так, тобто це такий самий в лоб імплементація. І чи хтось, можливо, бачить, де може бути тут помилка? Тобто не помилка, а, скажімо, vulnerability на даному етапі. Good, так. Власне, вона є тут. Зараз ми підійдемо до того, чому це є проблема. Тобто, давайте уявимо, тобто до цього ми, власне, давайте уявимо, що хтось надійшла не просто звичайний твіт текстовий, а додасть якусь розмітку, наприклад, HTML-ну, наприклад, він захоче виділити товстим шрифтом слово experimenting і додати якийсь гіперлінк просто в свій твіт. Якщо ми, власне, якщо ця людина зробить такий твіт, то він відобразиться таким чином. Тобто він просто панниться і в нас генерується такий от HTML-код. І насправді це спрацює, тобто його твіт буде виглядати з там товстим текстом, з гіперлінком, знову ж таки. Тобто те, що людина, тобто таким чином людина може додавати якісь кастомні теги в свій контент. А тепер давайте уявимо, що ця ж людина візьме і додасть не просто, не виділить просто там жирним шрифтом щось, а додасть тег, наприклад, скрипт з алертом. Прийшовши через наш код, знову ж таки, наш код згенерує, типу, от таким чином, тобто буде твіт, дві крапки, відкривається TechScript, далі якийсь JavaScript-код, закривається TechScript. Насправді, візуально в нас покажеться просто твіт порожнє місце, і оскільки це є алерт, він виконається, тому що браузер просто буде йти читати, типу, рядок за рядком і, типу, виконувати цей код, натрапить на TechScript і виконає цей код, і покаже алерт. Чи треба повторити, чи, в принципі, загалом поки що зрозуміло? Власне, це і є от дуже просто, дуже так наглядно пояснений JavaScript injection, тобто те, що називається XSS-атака. Тобто, коли, знову ж таки, ви можете оцей контент передати на сторінку так, що він виконається. Тобто, от це і є, власне, JavaScript injection. І місце, яке це дозволило в коді, тобто ця дірка, це справді є на HTML, бо ми просто беремо контент з цих твітів і просто додаємо, апендимо до HTML без будь-яких перевірок, без будь-чого. Тобто це, власне, зразок дірки в коді. Природньо, у вас, напевно, може виникнути питання, ну окей, ну покажеться мені алерт, що може статися, це не є щось суперстрашне, це суто в мене в браузері, то навіть ну, в когось з користувачів в браузері, що з цим можна зробити, який від того може бути імпакт. Імпакт може бути великий, тобто можна вкрасти, наприклад, ті ж самі куки чи хедери, я покажу в наступному слайді, як це зробити. Друге, це окрім куки і хедерів, насправді можна доступитись до якихось сенситів даних на фронтенді самому, тобто якщо у вас десь сториться, я не знаю, паролі, знову ж таки, якісь ключі доступу, чи ще щось, чи просто навіть якісь sensitive дані, які вам показуються навіть залогованому користувачу. Це можна також з вашої сторінки вкрасти, знову ж таки. Що теж цікаво, можна модифікувати вам частину сторінки. Так як це є ну, JavaScript, він дозволяє там доступитися, вирізати кусок сторінки, вставити якийсь свій кусок сторінки, наприклад, трохи змінити переписку або меседж, який вам написали, або ще щось на вашій веб-сторінці, навіть коли ви залогований. Тобто,
кілогер, тобто зареєструвати на сторінці і просто дивитись, що ви тайпаєте, редірект затригерити, от, і взагалі робити різноманітні запити на сервер з вашого аккаунту. Про CSRF атаки ми поговоримо пізніше. Як це виглядає? Тобто, як можна, власне, послати за допомогою цієї атаки якісь дані, вкрасти з вашого, з вашої веб-сторінки? Тобто, я вам перед тим показував скрипт з алертом, це така дуже безболісна атака, нею завжди показують як приклад. Але якщо ви, наприклад, хочете щось переслати, то ви можете зробити редірект. Тобто, ви в скрипті, тобто, ви пишете твіт, знову ж таки, і в ньому пишете оцей injection JavaScript-коду, де ви пишете скрипт. Далі ви кажете window location, присвоїте, і тобто ви форсите браузер перейти на сторінку, і адреса цієї сторінки є під контролем вас як хакера, наприклад. Тобто це ви десь редиректно на сервер хакера, і передаєте, ви маєте звідти доступ фактично до document cookie, або document щось інше, або в принципі до будь-якої JavaScript змінної. І таким чином, коли у вас вантажиться сторінка, у вас в цьому місці просто почнеться редірект. От, і це той сценарій, про який я розказував на початку, що ви десь заходите на сторінку, і тут вас починає кудись редіректити. І, власне, редірект йде на сервер власне хакера, і там просто логається всі запити, які приходять. І таким чином він просто собі буде збирати, знову ж таки, всі дані. Це якщо редірект. Редірект ви помітите, знову ж таки, це буде явно. Ми можемо зробити більш неявно, наприклад, просто зробити new image, src присвоїти, і ви цього навіть не побачите. Що станеться, браузер просто почне вантажити малюнок, він його не зможе знову ж таки завантажити, але запит туди пошле. Ви цього не побачите як end-user, хіба в консолі побачите, що окей, якийсь 404 пішов запит на якийсь інший сервер, але як більшість end-user, ви не будете дивитися кожен раз в якийсь вікно, запити і так далі. Тобто таким чином ви дуже так прозоро для end-user можете, власне, вкрасти його куки. В загальному сценарій, як це виглядає, ця атака, тобто це ми більше так сфокусувалися на браузері, а загалом, тобто, як працює хакер, знаходить якийсь сайт з такою діркою, тобто він просто, знову ж таки, аналізує там фронтенд код і розуміє, окей, там є вразливість на фронтенді, він додає оцей твіт, знову ж таки, твіт, або додає якийсь контент, бо це можна публічно додати, тобто він просто твітить з оцим не шкідливим скриптом. Це зберігається на цьому сайті, і потім там тисячі користувачів, якщо це популярний ресурс, заходять через свої браузери на цей сайт, на цю сторінку, де, власне, починає відображатися, і в нас в кожного з них починає виконуватися цей от код, і з кожного з цих браузерів починають там відсилатися необхідні дані, наприклад, там куки на його сервер, а він просто сидить і, типу, дивиться за логами, знову ж таки, і там згрібає, наприклад, тисячі різноманітних куки. Чим це йому може бути корисно? Це може бути частинка якоїсь там трошки ширшої атаки, якщо він, тобто, вони зазвичай якоїсь там більш, скажімо, продуманішої. Тобто, якщо мати там 10 тисяч сесій, то можна щось інше зробити, умовно написати там друзям або, наприклад, ще комусь, вони відпишуть чимось, одним словом. Тобто, це можна використовувати вже досить таки потужно. От, тобто таким чином фактично браузери жертв стають такими собі тими, хто починає виконувати цей код. Тому це, власне, називається якби JavaScript injection. Як цьому запобігти? Тобто давайте пройдемось трошки глибше під капот. Фактично той же хакер та вся сама схема, він посилає твіт на JavaScript, звідти цей просто текст приходить до нас на контролер, наприклад, це у нас Spring Boot аплікація, на контролер леєр. Він приходить туди просто звичайним JSON-ом, оскільки ми заімплементували цей от пост-меседж, це, наприклад, через JSON шлеться. На контролері там нічого не стається, тобто воно якби не вражає бекенд. Фактично контролер це конвертить в DTO. DTO передаються на сервіс леєр, тобто там оцей сам твіт – це якась стрінг-пропертя якогось DTO, і в тій стрінг-пропорті збережений оцей от шкідливий скрипт. Цей DTO потім там, наприклад, мапить в якісь entity, ці entity переходять на репозиторі леєр, і звідти це просто сториться в базу даних, як, звичайно, там варчар-колонка, наприклад, в базі даних сидить отаке от значення. Тобто ви вже як інженер дивитесь на це, або таких багато, знову ж таки, значень. І потім жертви заходять на ваш сайт, кажуть, окей, дайте мені всі твіти, цей запит іде на контролер, сервіс, репозиторі, з бази даних просто витягують всі стрінги, тобто воно не має ніякого впливу на сам бекенд, абсолютно ніякого.
Воно передається у вас через контролери, через все на фронтенд, віддається в браузері. В браузері, типу, вже починає інжект, ну, тобто виконуватись цей код без відома енд-юзерів. І вже якось в обхід вашого сервера починають йти якісь дані. От. Як, власне, їм запобігти? Давайте розглянемо кілька, тобто, такі, скажімо, безпечні твіц в даному, тобто безпечний контент і небезпечний контент. Це приклад такого безпечного контенту, звичайний текст, plain text, без нічого. Його, в принципі, браузер не може виконати, він його просто покаже, зарендерить і все. Це приклад, знову ж таки, теж відносно безпечно, оскільки це просто тут немає ніяких вразливостей, тобто може бути лінк на якийсь інший сайт, але тобто браузер просто відобразить. І от це явно приклад там такого небезпечного, скажімо, контенту чи контенту. Які ваші думки, як би можна було уявити собі, що ви пишете власне цю систему, як можна убезпечитись, щоб такого не ставалося? Ну, тобто, умовно, як привести щось таке до такого вигляду, як там зверху. Ну, найпростіше, напевно, перевірити на тест-скрипт. Так. Тобто це саме такий підхід в лоб, і він насправді, ну, тобто, скажімо, років десь 10-15 тому, бо це, якби, власне, в язвимісті є вже давно, багато людей, багато програм так і робили. Тобто вони просто дивились if там contains, наприклад, просто або забороняли, або вирізали, просто робили там replace all на порожню стрічку. Знову ж таки показував ерор, тобто там ціла купа була. От, власне, так. Тобто, і тут, якщо ви будете там далі досліджувати це питання, як це можна XSS так робити, це одна з, скажімо, вони є в дуже різних там іпостасіях, тому що крім тегів є ще купа інших місць, там в URL-ах можна знову ж таки робити інжекшени. Тобто, але я зараз фокусуюсь на цьому одному, тобто ви зрозумієте, що там є купа правил, які можна, типу, зробити, як гарно повирізати оцей от контент або повирізати, але там. Тобто, загалом підхід правильний. Тобто, якщо коротка відповідь, то найпростіше це, власне, екранувати стрічки. Ви, можливо, чули десь таку штуку як string escaping, або та українською це перекладається екранування стрічок. Можливо, ви десь бачили оці от end ampersand символи, end lt, end gt, quote і так далі. Підніміть руки, хто не знає, що це таке. Або підніміть руки, хто знає, що це таке, як воно працює. Багато людей знає, окей, але дехто не знає, тому це буде корисно. Одним словом, знову ж таки, це просто придумані правила про те, як можна дозволити заенкодити отакі от символи, щоб вони так і відображалися в браузері, а не виконувалися, знову ж таки, браузером. Тобто це, наприклад, less than, тобто придумали просто такі скорочення. Тобто коли браузер бачить такий набір символів, він автоматично просто малює цю стрічку, тобто не стрічку, цей символ. Коли він бачить там greater than, він показує там більше, quote – це quotation, тобто показує лапки і так далі, тому подібне. Тобто він не виконує. І це називається string escaping, це там форма кодування даних, знову ж таки. Якщо ми подивимось на цей от шкідливий скрипт, то, власне, в ньому є от такі, власне, ці шкідливі символи, називаємо їх так. Це є там відкриті, закриті, гострі, тобто знак більше-менше умовно, лапки і так далі. Слиші. І ідея в тому, власне, щоб заенкодити, просто їх замінити на оці ескейпнуті дані. Тобто таким чином, коли хакер навіть і введе ці дані, вони просто так і відобразуються. Тобто у вас браузер не виконає цей код, знову ж таки, а він просто так і намалює цей скрипт для енд-юзерів. І, тобто, це буде абсолютно безпечно. Власне, в JavaScript є стандартна функція, для цього вам не треба писати винаходити свій велосипед, але, можливо, на деяких проектах ви можете побачити, де люди винаходили і пробували від того захищатись своїм способом, де вони писали такий. Тобто там є купа правил, як правильно це все заенкодити, але так, тобто ви берете просто інпут і енкодите його. Це якщо просто. Якщо складно, насправді, і ви пишете якусь систему, наприклад, яка працює з фінансовими даними чи для банків, насправді, думаю, ви можете стикнутися з такими проектами, вас можуть насправді попросити розказати, як ви забезпечуєтесь від XSS-атак, і там простого стрінг-ескейпання може бути недостатньо. Там є таке поняття, як input validation, тобто whitelisting, ви просто кажете, що... Тобто ви додаєте кілька рівнів захисту. Не просто все ескейпите, а ще й крім того кажете, окей, ми такий інпут взагалі не будемо пускати, плюс ми будемо
ескейпати, коли дані заходять, і коли вони теж візуалізуються, ми ще раз будемо ескейпати. Тобто все-таки в три шари це робити. І для, скажімо, фінансових всяких аплікацій це має сенс, тому що ви ніколи не знаєте, де ви можете пропустити щось випадково, тому краще перестрахуватись, ніж умовно десь мати якусь дірку. Чи є якісь тулзи бібліотеки для цього? Це завжди є питання, чи можна просто додати якусь dependency, яка магічно все зробить? Ні. Тобто в браузері є функція, яка вам допоможе це зробити, але тобто вона називається, це вбудована стандартна JavaScript функція, називається encode URI component, яку я показав. На Java є Liba від OWASP. Я про нього розкажу. OWASP — це група, скажімо, така світова, яка займається Web Application Security, і вони мають dependency, і там, власне, є крім, це просто набір статичних методів, які допомагають оці стрінги, типу, очищати. Тобто магії тут немає, автоматично вам не вийде просто додати, і воно типу буде працювати. Ні, вам треба, власне, алгоритм, як це зробити, це знову ж таки пройтися по, якщо ви хочете підійти так системно до цього, це пройтись по кожному місцю, де у вас з'являються такі от стрінги, наприклад, там в даному випадку це твіти, тобто де одні юзери можуть їх внести, а інші юзери можуть їх побачити. Взяти кожне місце, потім перевірити, чи якщо ви введете туди скрипт, чи відобразиться іншим юзером цей скрипт, ну тобто чи він правильно відобразиться, як і ввели, чи він виконається. Якщо ви бачите, що та працює, значить у вас є атака, супер. Можете вже файлити баг в Jira, ну чи там security issue в Jira. Спробуйте застосувати, власне, заескейпити це, наприклад, там через цю функцію, яку я казав, в браузері, і перевірте ще раз. Якщо ви бачите, що не працює, тобто умовно, що у вас все окей, все рівно перевірте чому. Тобто це такий гарний може бути тренінг, щоб вам воно краще відбилось в голові. Тобто, можливо, у вас там є якась ліба, зараз її використовують Angular React. Вони мають вбудовані тулзи для цього, тобто насправді вони ніби всі вже зараз інпути додають туди ескейпання оцих символів, але тим не менше, якщо у вас є якісь, скажімо, сторінки, де у вас є, знову ж таки, якісь розрахунки з даними, чи ще щось, чи фінансові речі, все рівно перевірте. От, тобто, і так далі. Тобто в циклі перевірили, знову ж таки, там один string occurrence, другий, третій, четвертий. Є автоматизовані тулзи для цього, але знову ж таки інколи краще перевірити ще самому додатково, ніж покладатися на якусь автоматизовані речі. І для complete reference є такий собі prevention cheat sheet, це така PDF-ка десь на сторінок 8, де там дуже чітко розписано, в яких місцях, як можна, ну тобто, захиститись, як правильно захищатись. Тобто, бо не всюди, скажімо, тільки ескейпінг спрацює, не всюди там спрацює тільки санітизація і так далі, тому подібне. Тобто, якщо ви десь на щось таке наткнетесь, маєте на увазі, що можете прочитати. Фреймворки, те, що я, власне, говорив, тобто немає, звертайтесь до чіт-чіту, сорі, трошки дублювання. Питання наразі по XSS атаках, чи в когось є. Good. Добре. CSRF. Те саме, що XSRF, тобто це повністю синоніми, так само Cross-Site Request Forgery Attack розшифровується. Як воно виглядає для енд-юзера? Уявіть собі, що ви є адміністратором популярного, наприклад, торрент-трекера, форуму. Одного дня ви отримуєте якийсь меседж від свого друга в скайпі, що, можливо, там тебе на веб-камеру знімали, коли ти десь сидів, чи це твої фотки, чи ні, там з лінком. І просто якийсь лінк, на який ви зайдете. Ви, очевидно, клікаєте на цей лінк, вам відкривається якийсь сайт, не знаю, для ставок. Парі-матч, не парі-матч, але якийсь просто сайт для ставок. Ви думаєте, окей, знов взламали, наприклад, той же скайп. Ви закриваєте цю табу і далі продовжуєте працювати. І наступного дня, наприклад, всі пости з вашого форуму зникають, тобто вони стають видалені. Насправді, це є такий приклад, була знайдена власне вразливість в такому MyBB. Це популярний форум енджін. І це, власне, там була знайдена дірка CSRF, яка дозволяє просто додавати адмін-юзерів. Інших адмін-юзерів. Щоб пояснити, як це відбувається під капотом, давайте пройдемося по тому, як працює cookie-based автентифікація.
Та, є cookie-based, є та, яка базується на хедерах, наприклад, authorization header, та, давайте пройдемося по цьому. Тобто, допустимо, у нас є клієнт, це є там якийсь наш браузер, є наш сервер. Щоб залогінитися, знову ж таки, ви шлете там першим пост-реквестом username, пароль. Що робить сервер? Сервер, насправді, якщо це у вас Tomcat, він зберігає в зазвичай пам'яті, в мапі, що окей, якщо це правильна пара, він каже, він генерує куки, тобто це там, не знаю, 16-значний чи 32-значний, чи більше просто рандомний стрінг. Це як така ID-шка вас, як залогінного користувача, і вертає в респонсі, а в себе зберігає, що от така ID-шка, такий куки, це є залогований реальний користувач з прив'язкою, там, наприклад, до user ID. Знову ж таки, це у вас насправді відбувається в Tomcat, там можуть бути різні, тобто це може не тільки в пам'яті зберігатись, але в простих варіантах так, просто зберігається в пам'яті у вас на сервері. В той час браузер, оскільки це є cookie-based автентифікація, він приймає цей куки і зберігає вас як end-user звичайного в браузері. Каже, ага, окей, тобто для оцього сайту, допустимо, це в нас там сайт, який називається forum.com, я зберігаю такі от куки, тобто. Наступний запит, який йде у вас з браузера туди, наприклад, який каже, покажи мені список всіх форумів для мене як залогінного користувача, ви його відсилаєте ніби з фронтенду звичайним, тобто ви не доставляєте куки, але браузер по там стандарту автоматично доліпляє. Він дивиться, ага, ми шлемо запит на forum.com, значить, я дивлюся в свій cookie store, це браузер каже, типу, він дивиться в свій cookie store, дивиться, ага, окей, для forum.com є отакий-то куки в мене збережений, він автоматично його доліпляє до вашого запиту. Таким чином на сервер у вас шлеться запит, покажи мені всі там, окей, тут user profile із таким-то куки. Сервер в той час дивиться, ага, прийшов такий-то куки, дивиться в свою мапу, окей, це юзер залогований, він там є, наприклад, адміном, і вертає йому, умовно, ці дані, бо це ніби залогований юзер. Так працює, власне, cookie-based автентифікація. Як ви можете звернути, власне, увагу, от в цьому місці браузер автоматично доліпляє куки до вашого запиту. Тому як відбувається атака? Давайте розглянемо зараз не наприклад форуму, а приклад банку. Наприклад, жертва заходить з браузеру і логіниться в MyBank, наприклад, в CredoBank. CredoBank.com.ua, щоб подивитися стан своїх рахунків. Відбувається точно такий самий рух. Тобто запит, username, пароль, вертається куки, зберігається в браузері і на самому сервері, наприклад, того ж CredoBank'у. І далі всі запити, які йдуть від цього браузера на CredoBank.com.ua, автоматично апендяться з куки залогованого користувача. Атакер, наш хакер, каже, якимось чином спонукає цю жертву зайти на якийсь лінк. Причому цей лінк нічого до цього банку не має. Наприклад, там якогось беттінгового вебсайту чи ще щось. Знову ж таки, там способів для цього є дуже багато, але я думаю, багато хто з нас теж клікає на всякі підозрілі лінки просто з цікавості. От таким чином, тобто людина клікає на власне на цей лінк, і з нової вкладки абсолютно його власне браузер відкриває сайт attacker.com. Це може бути будь-який. І власне сторінка містить. Сторінка може бути будь-якою, але під капотом вона містить код, який відсилає запит на credobank.com.ua. Тобто звичайний постзапит, перевести, наприклад, гроші з там поточного рахунку на рахунок такий-то. Тобто це самий звичайний пост, це можна зробити звичайною формою, тобто не треба робити там якийсь AJAX-запит, тобто це просто форма з методом пост, і після того скрипт, який сабмітить цю форму. URL – це є, власне, URL цього банку. Таким чином, жертва залазить туди, дивиться, окей, це, допустимо, сайт якихось ставок, але під капотом в неї генерується запит з цього сайту, який під капотом йшла на там CredoBank.com.ua, пост, який каже, перекинь там, допустимо, $1000 з мого рахунку на рахунок якийсь інший. Чому це, власне, спрацьовує? Тому що, так як я казав, в браузері тут збережена інформація, те, що, умовно, для credobank.com.ua на мене збережені куки, відповідно, якщо мій
Якщо моя веб-сторінка шла якийсь запит туди, я автоматично як браузер доставлю туди куки. Відповідно, це, тобто, автоматично сюди доліпляється куки ніби мене, і я тут є залогований, і якби від мого імені екзекютиться атака на сайті без мого відома. Це є основний, власне, така, скажімо, спрощений самий варіант, як відбуваються ці атаки. От, як бачите, можна насправді зробити тут, в принципі, ви можете виконувати від імені жертви без її відома певні маніпуляції з іншими сайтами, які не захищені від цього. Як захищатись? Це, напевно, буде питання до вас, якщо хтось може сказати. Це варіант. Можна поставити великий банер, не клікайте, будь ласка, на лінки на своєму сайті. Наприклад, ви пишете credobank.com.ua, вони там нову аплікацію випустили онлайн. Так, можна зверху поставити банер, цей банер, типу, перед тим, як клікати на лінки, вилогуйтесь, будь ласка. Так. Які ще ідеї? Я думаю, багато хто... Так, близько, знову ж таки, це... Cross-site реквести, так, це можна конфіжити, це один з варіантів. Що ще? Я думаю, ви... Прошу? HTTP only, окей, гарно. Типу... Це насправді так, це стратегія, те, що називається CSRF токен. Я думаю, в Spring, я думаю, якщо ви десь якісь налаштовували security, то там є стандартно, типу, enable CSRF токен. І потім починає фронтенд відпадати, і всі мучаться з тим. Так, тобто це все такі, ну, скажімо, валідні підходи. Єдине, що для повністю комплексного закриття треба копнути трошки глибше, насправді. Ну, бо я часто бачив, що люди просто, типу, додали токен, щось там помучились на фронтенді, ага, там ніби дозволили всім доменам слати, умовно, якийсь крос-сайт, типу, запити, бо якісь ексепшени вилітали, і, типу, окей, типу, CSRF токени є, це все є, працює добре. Так, тобто, все вірно, тільки треба копнути глибше і зрозуміти, якби, суть. Перший такий досить ефективний спосіб – не використовувати cookie-based автентифікацію. Це не завжди можливо. От, cookie-based автентифікація сама по собі не є поганою, тобто, і, в принципі, вона багато де використовується. Тобто, це не означає, що вона є поганою чи цей. Просто, якщо ви можете її не використовувати, наприклад, ви використовуєте JWT токени, і у вас дані справді передаються в authorization хедерах, то якби шансів, що у вас власне немає цієї CSRF vulnerability, вони є більші, але все рівно треба перевірити, бо інколи я бачив, що люди через куки слали JWT токен. Ну от просто не через авторизацію. Ну, це ж теж токен, типу, умовно, просто він генерувався не типу стандартним механізмом генерування куки, а JWT лібою. От. Додати CSRF токен як додатковий хедер. Тобто у вас фактично не тільки куки є в запиті іде, а ще є додатковий токен в хедері. Тобто ви фактично якби, знову ж таки, в чому тоді буде перевага? В тому, що ваш браузер, навіть якщо доліпить куки, то сервер все рівно ще перевірить, чи у вас є оцей додатковий CSRF токен хедер, і його там не буде, бо в принципі атакер тоді ніяким чином його не може взнати. І тоді все, типу, знову ж таки, запит не пройде. Просто скаже, що сорі, ви не залогований. Отак працюють, до речі, CSRF токени, і вони є достатньо, якщо правильно наконфігуровані, знову ж таки. Є ще такий варіант використовувати Double Submit Cookie. Вони там трошки складніший механізм, я зараз в нього не буду занурюватись, бо про це можна там якби окремо ще доповідь зробити. От, також ви, можливо, десь бачили те, що називається user. Interaction. Наприклад, коли ви робите якусь sensitive операцію з тим ж кредобанком, я буду про нього сьогодні говорити, наприклад, переводите гроші на інший рахунок, то вам висилається смс-ка з кодом, який ви вводите туди, і тоді екзекютується транзакція. О, тобто якийсь додатковий user interaction взагалі поза вашою системою. Це можуть бути смс-ки, це зараз є дуже класні апи типу Google Authenticator, Microsoft Authenticator, які автоматично генерують коди. Тобто для якихось дуже таких sensitive операцій, наприклад, як там переведення коштів чи ще щось, чи додавання якогось адмін-юзера, можна використати такий типу такий захист. Також використання GET для всяких state-changing операцій, якщо хтось таке робить, то це ще більше відкриває, знову ж таки, це рідко роблять, але знову ж таки цього не використовуйте, бо воно ще багато чого спрощує. От. Точно так само, як XSS-ом, це такі більше окремі поінти. Якщо ви хочете там повністю купнути і гарно, типу, знову ж таки, закрити це питання,
звертайте, тобто читайте на OWASP, там дуже чітко власне це описано, і насправді досить цікаво піти і розібратися з цим. Тому так. Потреба в цьому, наприклад, настає, якщо ви починаєте писати новий проект, і якийсь там архітект зі сторони замовника каже: окей, будь ласка, там розкажіть, як би ви, ну, як ви захищаєтесь від XSS CSRF. Якщо ви скажете, у нас від XSS ми там використовуємо Angular, а від CSRF у нас CSRF токени. Особливо, якщо ви десь там якийсь пропозал пишете, то вам можуть просто сказати: окей, у вас щось недостатньо це розписано, тобто можуть очікувати, щоб ви розписали детальніше, там, наприклад, на двох сторінках. І тоді можуть сказати: вау, круто, якщо ви там десь пошлатись на OWASP, скажете, що ви це робите отак-от, отак-от. Вони не будуть це перевіряти per se, але вони зрозуміють: окей, ви розумієте, про що ви говорите, тобто це не просто ви там двома поінтами написали, тобто ви розбираєте security. Воно буквально так працює при продажу. Так, але це важливо розуміти. Важливий момент, якщо у вас є XSS якась дірка, вона автоматично, який би у вас не був CSRF Protection, вона це все вбиває, тому що вона, ну, за допомогою цього XSS, власне, vulnerability, можна вкрасти той CSRF токен і репродюснути цю атаку. Тому часто, власне, ці дві атаки поєднують разом одну з одною, от, тобто вони не діють суто в одному, це зазвичай може бути така ціла, якби, достатньо продумана схема, як вкрасти там чи сесію, чи ще щось. Ось. Якщо такі кроки, тобто які take-away ви можете взяти з цього, і як би ви могли, ну, наприклад, на ваших проектах перевірити це, тобто першим кроком просто візьміть будь-який такий state-changing API endpoint, що я назвав, тобто якийсь ваш REST API endpoint в вашій системі, який є там достатньо sensitive, наприклад, там зміна паролю чи додавання нового користувача, адмін-користувача, візьміть просто цей один endpoint. Перевірте, як працює автентифікація для цього endpoint. Тобто, умовно, як надіслати запит, як буде перевірятись, чи ви як автентифікований користувач чи ні, надсилає цей запит. І перевірте, чи можна, наприклад, якось з іншого сайту репродюснути оцю атаку. Тобто, напишіть якийсь там простіший сайт, можете навіть просто HTML-сторінку. Ви по дорозі ще там багато понаткнетесь на CSP, такі Content Security Policy, власне, в браузерах, знову ж таки, ще трохи там розбиратися в тому питанні. От, але так, ці команди будуть такі корисні знання. Тобто спробуйте просто, чи ви можете таким чином зробити запит з іншої веб-сторінки. Якщо зможете репродюснути, супер, ви знайшли ще одну дірку, це достатньо серйозна дірка, можете файлити Jira якийсь security bug і починати його фіксити. Якщо ні, знову ж таки, все рівно цього поінта немає, все рівно перевірте, чому так сталося. Дуже класно воно вам, ну, воно дуже класно прояснює, як працює автентифікація, і ви так на пальцях починаєте розуміти такі деталі цього всього. І так далі, endpoint за endpointом. Тобто це так, щоб повністю закритись від цього, від захистів. Є автоматизовані тулзи, але насправді вони чекають це досить поверхнево. Ну, вони в стилі там поверхнево, чи у вас CSRF токен, чи він якось так називається. Якщо він називається трошки по-іншому, вони скажуть, що у вас типу, є, можливо, типу, дірка і так далі. Тобто автоматизовані тулзи, вони хороші, але вони тільки частково це покривають. Так, чи є, власне, по цьому питання? Так. Наприклад, я юзаю Google Chrome, і в мене наставлені всякі ці екстеншени від Google. Там Grammarly, Adblock, і все це. Екстеншени, це ніби воно, так, екстеншени, хороше питання, так, екстеншени, вони не стосуються до там CSRF атак чи XSS атак, екстеншени, вони, в принципі, мають доступ до вашої сторінки. Якщо у вас він enablenутий на цій сторінці, знову ж таки, ви можете там, якби, виставляти, чи може він доступатись до якихось сторінок чи ні. Якщо він до всіх може доступатись, то він просто читає всю сторінку, ну, от буквально весь код зі всім, там, з куки, абсолютно зі всім, тому я би радив ставити екстеншени, яким ви довіряєте, от просто колись було багато цих всяких ВК-даунлоадерів і так далі, тому подібне, і, ну, воно трошки страшно, бо якщо він реально там заенейблений на кожній сторінці, то це проблема. Тобто там він взагалі, тобто там повні права є зчитати все, там навіть може просто дампом слати кожну сторінку, типу, на сервер і це, і так. Тут навіть не треба ніяких CSRF-атак придумувати чи XSS. Це, до речі, ще один спосіб зробити якийсь популярний екстеншен і його просто десь поширити. І там, але там, хороше питання. У мене є запитання, ну, типу, стосовно самого токену.
Так, це хороше питання. Взагалі, та генерація там токенів, які тяжко вгадати, це там окремий топік, знову ж таки. Найкраще його генерувати не на, ну, щоб він був максимально унікальний, ну, тобто не зашивати в токен. Це проблема трошки JWT, і тут можна почати. Краще, найтяжче вгадати токен, який повністю рандомно згенерований, тобто в ньому немає ніяких там інформації взятої про юзера, про якусь ще дату, ще щось, бо як тільки у вас є такі дані, то тоді можна вже почати підбирати, ви суттєво зменшуєте цю кількість підборів. Генерувати краще та є secure random, тобто є random генератори, є secure рандомні генератори. І генерувати його, я люблю там пересвідчитись, типу не генерувати там 16 символів, наприклад, генерувати там 256 або там 1024. Особливо, якщо ви напишете супер, де не багато їли на це ресурсів, то це не буде проблемою. Ну, тобто згенерують, можна згенерувати там, на 1024 символи токен. Якщо Secure Random його генерувати, ну його насправді буде дуже тяжко підібрати. Просто, тобто, там. От. Якщо ви подивитесь, до речі, на ID-шки всяких Амазонів, і це вони достатньо великі. Тобто ви коли логінитесь, тут, наприклад, в Amazon чи там Facebook, то там такі величезні просто типу токени довгі. От. Тому так. Гуд, так, хороші питання. Ще може в когось питання? Я забув сказати, в нас є по два подарунки на два найкращі питання, тому так. У нас ще буде зараз про Zero Day атаки розділ, тому так, задавайте питання. Zero Day атаки. Підніміть руки, хто чув і знає, що це таке, або просто чув. О, класно, добре, менше людей знає, це вже значить буде щось ще цікавіше. Концепція насправді дуже проста, ви зараз побачите, це не є щось надзвичайно якийсь rocket science, але дуже ефективно для хакерів. Тобто, уявіть собі, що ви реалізовуєте свою Instagram-like веб-аплікацію, і, допустимо, у вас є користувачі, вони до вас сходять, тобто все класно, вона якась популярна достатньо. Тобто там можна шерити фотки, щось коментувати, робити, у вас якісь там люди логіняться, вилоговуються, шерять свої якісь особисті дані, можливо, десь розплачуються, платять чимось. Так. Ви, очевидно, імплементуєте якимось чином HTTPS там. І використовуєте OpenSSL версії 1.1.0. Напевно, ніхто не дивиться на версію якогось OpenSSL, і це, я думаю, нормально, типу, бо він автоматично десь включається. Але так чи інакше, ви якось десь якийсь сертифікат засетапили, от, і ви десь бачите якісь новини в неті про такий баг, який називається Heartbleed bug. От. Думаю, того круто, якийсь величезний, типу, дірку знайшли, клас, ну, почитали, та і все. Вам приходить email notification, наприклад, ви на Амазоні це хостите, і вам приходить notification, що був знайдений Heartbleed bug, будь ласка, всі, хто використовують OpenSSL версії нижчі, ніж 1.1.1, будь ласка, апдейтніть до версії 1.1.1, знову ж таки, бо він там запатчений. Я не знаю, як ви, але я такі штуки рідко, ну, знову ж таки, я такі прочитаю, подумаю, чи воно релевант, чи ні, залежно від часу, знову ж таки, якщо в мене реліз і все горить, то я, може, поставлю unread собі цю штуку, типу, як нотифікацію. На щастя, Amazon шла їх кілька разів, так, з кількома цими. Ви ігнорите, знову ж таки, це. І два місяці після цього у вас втрачається доступ до вашого вебсайту зі всіма користувачами, ви навіть просто не можете зайти, знову ж таки, туди. Це такий приклад, як воно виглядає для вас як мейнтейнера системи. Насправді, як воно працює, це загальна атака, це не є щось якісь специфічні до конкретної технології чи ще чогось. Тобто воно працює таким чином. В якийсь момент в часі в якійсь бібліотеці знаходять якусь дірку. Наприклад, Hibernate, розробники випустили Hibernate версії 5.7 і десь щось пропустили, не знаю, там якийсь SQL injection випустили. Можливо, зробити SQL injection. Це сталося раніше, і в якийсь момент це знаходять. Наприклад, там хтось цей опенсорсна бібліотека, хтось з інженерів врився в коді і дивиться ого, ніби можна зробити SQL injection, він це репортить, тобто репортить як баг. Це є точка в часі, знову ж таки. Через, наприклад, всі, хто його використовують, знову ж таки, вони кажуть, окей, нам це треба знову ж таки якимось чином пофіксити, ніби, наприклад, якийсь там перевикористовувач, знову ж таки. Вони його фіксять і випускають патч, наприклад, нову версію цього Hibernate. За HTTPS це, до речі, було класно, це реальний баг був. Банально просто HTTPS в
весь там всі сертифікати, знайшли, що вони використовують OpenSSL, і в цьому OpenSSL була власна бірка, яка дозволяла вичитувати дані, які мали бути зашифровані. Не всі, тобто не весь типу request PLO, але перші там 64, по-моєму, чи кілобайти, чи скільки. І це було достатньо, тому що з них можна було дуже багато взяти з кожного реквесту. Тобто, відповідно, всі там клауд-провайдери почали про це писати, що, будь ласка, обліпніть. Вони не можуть це форснути самі, бо ніби, ну, ви самі собі налаштовуєте HTTPS. Зараз це вже почали вбудовувати, але тоді, там, це було 5 років тому, вони кажуть, будь ласка, типу, заврейтеся, бо це там були клінки. Тобто, це реакція зазвичай досить швидка. До моменту, як це знайшли, до моменту, коли там вже пофіксять всі. Там, це може бути там 24 години, може бути і тиждень, якщо там якісь складанки, типу, на надірку. От. Від моменту, як зроблять цей патч, тобто зафіксують цей баг, до моменту, як ще люди, які використовують цю лігу в себе і зафіксують, можуть пройти і роки, може ніколи це не статись, бо люди, ну, в принципі, можуть не апдейтити навіть лігу до новіших версій. Тобто, тому цей час у них пройде. І от момент, хакери починають використовувати десь після того, причому вони буквально вони слідкують за новинами, за новими цими атаками регулярно, і вони починають використовувати після того, які, власне, за десь з'явилися новини, що окей, значить тоді в такому хайбернейті. Тобто вони автоматично розуміють, що всі апи, там, де стоїть ця ліва, вони мають цю дірку і можна якимось чином їх використати, вони автоматично запускають атаки і починають їх атакувати. І це, якщо ви в себе це не зафіксили, то вас може було просто автоматично зафактити через якийсь час. Звісно, що є там дірки в чомусь дуже там глибоко, наприклад, там MySQL, він там закритий у вас повністю і фаєрволами, і всім, то туди не доступаєшся. Але можуть бути дірки в чомусь дуже поверхневому, HTTP, REST, там, в браузерах, наприклад, знову ж таки. І чим більше ця атака, тим більше атакують, знову ж таки, відповідно, ви можете бути стати карти. Ще дуже цікава штука, що у вас можуть насправді хакнути, і можна просто не знати, то у вас можуть просто вкрасти дані, і ви, ну, там, в кожного з вас є якісь сервери, які ви мейнтейните. Люди можуть вже мати креденшали цих серверів, просто вони не чекають на якийсь потрібний момент, коли вони їм знадобиться. Тобто зразу їх не кладуть, от, а використовують. Так само рідко кладуть напряму, їх можуть, вам можуть запустити щось на вашому сервері, ще додатковий якийсь процес, який буде, там, не знаю, щось, бути частинкою іншої атаки. Тому так. Це принцип просто зі RDA атак, він вкладається повністю до будь-яких там бібліотек, до всього просто не слухати на... Тобто хакер просто банально дивиться і слідкується цим новим. Питання так, до вас. Як запрівентити такі атаки? Так, має сенс. Це, напевно, один з таких... Тобто та банально апдейтити лігу і слідкувати. Тобто перше це так. Писатися, читати і аналізувати новини і всякі нотифікації від ваших клауд-провайдерів обов'язково. Інколи можна писати щось дуже незрозуміле, але, ну, є сенс трохи в то закопатися. Це достатньо дає можливість самому трошки прокачати, зрозуміти, що відбувається. От. Аналізувати новини, наприклад, там GDK теж про це пише. Щоб це робити систематично, так як перфекціоністка, я не думаю, що це вийде повністю. Тобто там буквально на все писатися, все читати, але, ну, awareness, тобто якщо в момент, як ви про це знаєте, це вже ніби великий крок вперед, тобто ви можете реагувати. Тому це великий вал. Якщо ви знаєте, що є якісь критичні вулнерабіліті, то є деякі дуже мінорні, тобто насправді не про них пишуть, але там, я не знаю, воно, я не знаю, що треба зробити, щоб воно хоч щось, якісь там дані не буде вкрасти. Тому, але є критичні, як оцей Hardbleed bug, тобто там буквально, я знаю, Amazon, вони спамили цим, так, ледве не кожен день, що типу замініть, це критична штука, тобто, так, тому аплайте ці печі максимально не тільки так зразу, особливо, якщо у вас якась серйозна продакшн система. Або, ну, найкраще, я завжди кажу, якщо ви таки навіть знайшли, не мали часу, щоб до кінця докупатись, можете в Jira в себе зафайлити, це дуже класна практика. Зафайлити просто там security vulnerability bug, просто його поставити, треба дослідити. Нижчий пріоритет, щоб поставити, але потім ви можете воно, ну, це типу як технічний борг, воно може часом накопичитись, можете собі пройтись, проаналізувати, що у вас якось можуть бути дірки. Те, що, власне, так, сказали, апдейтіть всякі dependency ліби, це не завжди легко і воно завжди з болем йде. Я можу сказати, очевидно, річ, та, що там апдейти з версії 1.1 у вас зазвичай без болю,
21.03. Тобто там на перше може бути один день, а на другий може бути там 3 місяці з купою правил. Тому це, але це може бути виправдано security, що це таке. Замовник не розуміє причину, чому ми апдейтити до новіших версій. Один з одна з причин можна вам сказати, що я через security хочу. Не завжди це буде правда, але так є. Є такий навіть сайт Мідра, який власне зберігає, тобто це якби такий реєстр цих всіх історичних vulnerabilities. Ви там можете пошукати всі vulnerabilities по Java, по Spring Boot, Hibernate. Це не тільки Java стосується, але і там всі Java фреймворки і не тільки. Вони просто реєструються. Ви можете навіть по версіях собі пошукати, які там є vulnerability. Питання. Зрозуміло питання, таке ще доповнення, що якщо мова йде про environment, то у нас сучасний фактор – це контейнери. Якщо деплоїтесь в контейнери, то контейнери переважно автоматично підтягують з версії, воно все автоматично все буде оновлювати на контейнерах. Так, це якщо про environment. Єп, так. Це, до речі, варіант, що воно автоматично дайте. Я хакер знаю, наприклад, які мене бачити. Дуже хороше питання. Власне, це інколи насправді сервери шлють в себе в хедерах десь там інформацію про сервер можна подивитися. І це одна з хороших security практик, взагалі забирати будь-яку інформацію, по якій можна знати, що там стоїть комітет просто. Ну, зазвичай ці веб-сервери це така одна з точок атаки. Вони знають, що там. Всі томкети сьомі мають таку дірку і можна там щось таке зробити. Тобто, як вони знають, вони можуть, наприклад, якщо з томкетами, вони можуть буквально скролити, просто сканувати всі і дивитися, чи там стоїть томкет банальним густим запитом там, на звичайний тобто, там, IP-шка, слеш, або 8080 порт, дивиться, окей, там є томкет, він мені вернув 7.0, і він собі просто це записав в паспорт. І вони насправді це роблять, тобто є там величезні. Ну, в хакерів є така штука, як ботнети, але давайте то відійдемо. Тобто вони ну, банально сканують всі IP-шки, всі порти і просто собі збирають такі бази даних, де що стоїть. Серйозно, що хакери там цим займаються, відповідно, коли є десь потреба, вони можуть це використати в своїх оцінках. Можна доповнити теж? Просто цікава штука. На Амазоні, на АВС можна на відсівку поставити фурлор. І якщо потім зайти на альорти, подивитися, то можна побачити, що твою айпішку вмігають кожної секунди, що ти можеш подивитися по айпішці такої країни, це завжди різні країни і завжди різні порти. Тобто це швидше все, мабуть, бо я просто сам побачила, я теж було цікаво. Ти так розумієш, це якраз цікаво, яку спинує її. Так, є таке, тобто, якщо ви фактично десь піднімаєте якусь айпішку, якийсь до цей, подивитись так, які запити прилітають, ну, стандартно починають 22-й порт, це SSH, стандартно там рутеру, створюєте собі якийсь доступ по SSH і не міняєте пароль, то ймовірно у вас ну, вже не знають про це, мають прямий навіть доступ. Тому так, типу, цими ботнетами власне вони і оперують собі, просто робуть. Можливо, типу, не настільки там витончено, як під Zero Day атаки, але там SSH порти і стандартні паролі перевіряють це. Ще до цього питання насправді досить елементарна помилка, це не обробляти екзепшени або там помилки в коді, а дозволяти це робити сервером. Тобто чи там чи 404, чи 500, якщо це обробляє сервер, він обов'язково викриває всю інформацію про сервер. Там можна знайти і про операційну систему, і про процес і так далі. Тому обов'язково там навіть 404, 400 треба робити аплікацію і повернути тільки те, що ти хочеш отримати. Так, Так, плюс ще, якщо у вас, наприклад, вертається якийсь стектрейс зі спрінгом, можна подивитися, що це версія приблизно того спрінга, про якому стектрейс. Тобто, ну, тобто, якщо, скажімо, є задача знати щось про цю систему, можна дуже багато знати, там, просто понасувати на релізні реквести, подивитися, що вертається. Тому, так, тому власне, існують ці всі security правила. Тобто, це такі найбільш популярні атаки, які я покрив. Ще є DDoS-атаки, але це знову ж таки теж там топік абсолютно окремий, про нього можна багато говорити, і воно досить цікаво буває. Тобто це ті, які ви можете вже буквально там у себе в вебапах знайти, спробувати якось перевірити самому зробити таку атаку на своїх вебапах, спробувати вміти статистику. Я думаю, що
насправді розуміння і там заняття є такий маст для інженерів. Тому особливо зараз ніби всі починають ще більше і більше хакати, знову ж таки, тобто і security, власне, стає більшим консультом, бачили там кожен раз щось чергово ламають. Ламають насправді через те, що типу, незважаючи на те, що є ніби такі, там, не знаю, як Angular ніби захищає від XSS, все рівно ніби є купа систем за дизайном дуже просто, і це може бути реально система governance. Governance система була 10 років тому, типу, і типу, там до того, як поставили старт. Це можуть бути банки, тому це можуть бути якісь інші системи, навіть Facebook на зоні, які мали бути вищі стандарти якості, але ну, якби розуміння важливе, якщо ви про це знаєте, ви принаймні можете підняти червоний прапорець, коли щось не так, і в своїй тімі сказати, слухати, щось тут, мені здається, що ми тут щось не привіснули, то це може бути несекюрно, і вже почати ховати. Якщо ви це не знаєте, ви просто будете там проноситись про все сліпо, і у вас може бути просто згадки. От, стояв подається, тобто такі найпопулярніші баги я порадив десь, не знаю, не баги, а вулнерабіліті, можете там обговорювати між собою, це класно, хорошо, розбирати якісь, це досить класно такі прокачує, ви можете там вкупатися в суд, це цікаво. От, і читайте, є власне ресурси, на яких це чітко розписано, тобто не думаю, що варто читати якісь блоги менш такі популярні, або там це є хороші ресурси, які розкажуться у вас, там завжди. На кожен рік випускають такі собі топ-10 місти, найбільші дірки в вебапах там за 2019-2020 рік, може випустити вже. І можете там подивитися, знову ж таки, це тримає завжди автодері. Є ще такий SANS інститут, і вони так само випускають топ-25 software errors. Вони трошки якісь прості речі дуже такими зловними словами пояснюють, але це можливість також почати з мову. Там, справді, прості речі, які, не знаю, не надсилати зайві дані, вони це називають якось так дуже вишукано на англійську, і це ж було ні, чомусь не буде. Але так, це хороший варіант. І коли ви захищаєте свою вебапу, вас хтось питається, як ви її захищаєте, ви можете сказати, що окей, ми там перевірили апу на з точки зору OWASP Top 10 і SANS 25, перевіряємо її хоча б там раз в півроку. Це вже краще, ніж просто сказати, та ні, у нас все окей, у нас є там комунікація. От. Ось так. Це мої контакти, що комусь цікаво. Я сказав мейл, найкраще через мейл мене контактувати, не через Facebook. Тому так, якщо будуть питання, пишіть, я радий відповім. І так, дякую за увагу.